Вінстон Леонард Спенсер Черчилль народився 30 листопада 1874 року в родовому маєтку герцогів Мальборо в Бленхейському палаці. Його батько лорд Рендольф Генрі Спенсер був відомим політиком і канцлером казначейства Британії, а мати Дженні – донькою заможного американського бізнесмена. Майбутній політик був первістком в сім'ї, проте батьківської уваги отримував мало. Батько був постійно зайнятий політичною кар'єрою, а мати увесь свій час присвячувала світському життю. Вихованням юного Вінстона займалася няня Елізабет Н. Еверест. Вона стала найближчою для Черчилля людиною. Вже з народження хлопчик став членом вищої касти, привілейованого стану. Це могло стати на заваді політичної кар'єри, адже дворяни не мали права входити в палату громад і уряд країни. Проте Вінстон виявився поза правил, що дозволило йому стати великим політиком. У 7 років хлопця віддали до закритої школи Сент-Джорджа. У цій школі більше уваги приділяли вихованню, ніж навчанню школярів. У навчальному закладі Вінстон не хотів вчитися, усіляко демонструючи непокору щодо правил внутрішнього розпорядку. За це його били різками. Коли няня хлопця побачила на його тілі сліди побоїв, то наполягала на тому, щоб хлопцеві змінили школу. Але і в брайтонській школі сестер Томпсон Вінстон не полюбив навчання і тому мав погану успішність. Наступним навчальним закладом юнака став коледж в Херроу. Такий вибір сім'я зробила у зв'язку з тим, що хлопець часто хворів, тому пріоритетними були заклади неподалік дому. Та й тут Черчилль демонстрував свою байдужість до навчальних предметів і вчив тільки те, що йому було цікаво. Усе інше ігнорував. Тому, коли хлопцеві виповнилося 15, його перевели у клас, де навчали військової справи. Саме тут Вінстон почав з інтересом вчитися. Йому навіть вдалося стати одним з 12 випускників школи, які змогли скласти випускні іспити з усіх предметів. Успішність у школі дала змогу хлопцеві вступити у престижне військове училище, яке він закінчив у званні молодшого лейтенанта. Після закінчення військового училища Черчилля зарахували в 4-й гусарський полк її королівської величності. Тут він вперше усвідомив, що військова кар'єра його більше не приваблює. Завдяки зв'язкам матері Вінстона призначили військовим кореспондентом на Кубі. Дебют в журналістиці приніс майбутньому політику славу і покликання суспільства, а також дозволив зробити перший вельмизначний гонорар в розмірі 25 гіней. Окрім слави та грошей, з Куби Черчилль привіз дві довічні звички – куріння кубинських сигар і післяобідній відпочинок. Пізніше він продовжив свою журналістську подорож в Індію, а потім і в Єгипті. Окрім висвітлення подій, він особисто брав участь в боях, сумлінно ставився до своїх офіцерських обов'язків. Пропрацювавши кореспондентом деякий час, Вінстон пішов у відставку та вирішив присвятити себе політиці. До того моменту він уже був відомим журналістом, тому розраховував на підтримку суспільства. Перша спроба увійти в парламент у складі консервативної партії виявилася невдалою. Тож парубок залишив на деякий час політику і знову повернувся у журналістику. Цього разу він подався у подорож Південною Африкою, де саме розпочалася англо-бурська війна. Черчилль потрапив у полон, але зміг утекти. Мужні пригоди зробили з нього справжнього героя. Тож він з легкістю переміг на парламентських виборах і вступив до палати громад. У стінах британського парламенту Черчилль провів з перервами 64 роки і залишив його у віці 90 років. Уже на середині своєї політичної кар'єри Вінстон Черчилль став прем'єр-міністром Великобританії. Після закінчення Другої світової війни весь світ розбився на два політичні табори. А Черчилль почав закликати Захід об'єднатися проти всього комуністичного Сходу з метою повного удушення більшовизму. В той період йому довелося покинути велику політику, так як в післявоєнні роки Великобританії почалися серйозні економічні проблеми. Виріс зовнішній борг країни і погіршилися відносини з сусідніми колоніями. Це призвело до поразки Вінстона Черчилля на парламентських виборах, і він подав у відставку. У той період він очолив урядову опозицію, але практично не з'являвся в палаті громад, присвятивши себе літературній діяльності. У віці 76 років Вінстон Черчилль знову став прем'єр-міністром Британії і наступні 4 роки правив країною. 24 січня 1965 року у віці 90 років Вінстон Черчилль помер від інсульту. Поховали політика на Блейдонському кладовищі церкви Святого Мартіна, що неподалік його родового маєтку. Через багато років після смерті нащадки Черчилля намагалися відкупитися від податків на спадок дідусевими картинами. Але це вже зовсім інша історія.